На годиннику 21. Вітаю вас на першому міському час новин. У студії з новинами дня для вас працює Руслан Дроздов. У Києві знову мітингують власники авто на євро-номерах. Чого хочуть? У нас це дуже тяжела процедура. Це дуже багато взяток на таможні. Одещина на першому місці в Україні за кількістю хворих на туберкульоз. Як держава планує посилити боротьбу із хворобою? Це спектр аналізів і рентгенологічних обслідувань, необхідний пацієнту. З новою плиткою та без велодоріжок. На вулиці Черняховського обіцяють масштабний ремонт за 40 мільйонів. При достатньо широкій вулиці, да, там нет возможности проехать хотя бы трем рядам автомобілі. Все це і набагато більше прямо зараз в новинах на першому міському. Одеська ТЕЦ почала подавати тепло у центрі міста та працюють майже всі газові котельні. Комунальники продовжують запускати систему. Першими опалення отримали соціальні заклади. З теплом вже 120 шкіл та дитсадків та 80 медзакладів. Комунальники кажуть, якщо у вашому будинку ще немає опалення, треба звернутися до тих, хто обслуговує будинок. Если вы знаете, что газовая котельная в вашем районе уже подключена и подает тепло, но в ваших домах по-прежнему холодно, большая просьба обратиться в ЖКС или в ОСМД, которая обслуживает ваш дом, с просьбой открыть вентиль. Шість міст Одещини вже обрали мерів на наступні 5 років. Центральна виборча комісія опублікувала остаточні результати голосування за міських голів Рені, Ізмаїлу, Балти, Березівки, Чорноморська та Білгород-Дністровського. У перших 4 містах на своїх посадах залишились колишні мери. У Чорноморську обрали екс-нардепа Василя Гуляєва, а у Білгород-Дністровському – адвоката Віталія Граждана. Що стосується Одеси, то у нас вибори мера пройдуть, ймовірно, у 2 тури. Остаточні результати міська комісія має оголосити до 6 листопада та у той же день призначити дату голосування. Але за процедурою це може бути не довше, аніж за 3 тижні. Организационно по факту все готово. Комиссии участковые остаются те же. Единственный вопрос, конечно, сколько там останется членов. Ну, часть, скорее всего, уйдет и так далее. Но по факту заново они не создаются. Могут только переукомплектовываться, если там вот часть людей уйдет по своему желанию. Бюллетень, текст бюллетеня у территориальной комиссии утверждает одновременно с определением результата выборов. Ну и может, соответственно, сразу печатать. Україна залишається у списку 20 країн із високим показником захворюваності на туберкульоз, а Одещина займає в державі перше місце. Такі дані оприлюднили у МОЗ. Аби протистояти хворобі, саме в нашій області запровадили амбулаторне лікування хворих, а ще мають збільшити кількість коштів на українців з діагнозом туберкульоз. Про які суми йдеться та як Україна планує боротися із страшною хворобою, розкаже Даніела Зоболотна. 670 мільйонів гривень для лікування хворих на туберкульоз. Саме стільки цьогоріч виділила держава. А в подальшому планують збільшити і видатки на стаціонарне лікування до 33 тисяч гривень на людину. А ще ведуть новий пакет послуг для лікарів, що борються з туберкульозом. Около 33 тисяч гривень в год. Оно гарантирует определенные услуги, определенный перечень услуг. Это спектр анализов и рентгенологических обследований, необходимый пациенту, страдающему туберкулезом. И туда же вложена стоимость препаратов, которые нужны пациенту для лечения, и которые он, естественно, получает абсолютно безоплатно. Окрім стаціонарного лікування, в Одесі запровадили і амбулаторне. Наше місто стало першим в Україні, де хворих на туберкульоз почали лікувати в закладах первинної медичної допомоги. Тобто пацієнт знаходиться в тубдиспансері, доки є небезпечним для інших. Після одужання його переводять на амбулаторне лікування під наглядом сімейного лікаря. Останній має пройти відповідне навчання задля безпечної роботи з пацієнтом. Фахівці кажуть, таку практику використовують у багатьох країнах Європи. Тариф для сімейних лікарів за супровід однієї особи
хворого на туберкульоз. Ми заклали цю цифру 1080 гривень, щоб сімейні лікарі, які будуть відповідно навчені для супроводу цього хворого на туберкульоз, і вони будуть супроводжувати його на амбулаторному рівні в тісної взаємодії з лікарями-фтизіатрами, пульмонологами, які працюють в обласних центрах, тобто в обласних туберкульозних центрах, які супроводжували цього хворого безпосередньо, коли він був в стаціонарі. В МОЗ також презентували план державної стратегії проти туберкульозу до 2023 року. У найближчі 3 роки хочуть впровадити сучасні підходи лікування, оновити медичні лабораторії та покращити мікробіологічну діагностику захворювання. Адже за 9 місяців цього року в Одеській області не змогли виявити близько 1000 хворих на туберкульоз. Ввиду распространения COVID-19 у нас меньше было посещений лечебных учреждений, соответственно, меньше пациентам предлагалось тестирование на ВИЧ. И, к сожалению, я так думаю, что как только у нас пойдет на спад эпидемия ковида, мы однозначно будем ожидать увеличения роста заболеваемости на эти 2 инфекции. Тим часом, за статистикою, Одеська область стала лідером в країні за кількістю хворих на туберкульоз. Це пов'язано насамперед з тим, що в нас туристичне та портове місто, тож ризиків підхопити хворобу більше. Наразі ця цифра складає 138,5 тисяч осіб, а щороку вона збільшується. Даніела Заболотна та Єгор Коваль, Перший міський. З Азії до Європи в обхід закону. Національна поліція викрила угрупування, яке займалося торгівлею людьми та їх незаконним перевезенням до європейських країн. Керівники групи, жителі Одещини та Криму, з 2015-го вербували українців та переплавляли їх до Туреччини. Там людей передавали місцевим спільникам та втягували до контрабанди мігрантів. Загалом за 5 років зловмисники завербували більше 200 українців. Наразі їм загрожує до 15 років позбавлення волі. Слідством встановлено, що за одного завербованого громадянина злочинці отримали понад 3000 доларів США. На сьогоднішній день в тюрмах Греції та Італії перебувають понад 200 наших громадян. У Києві в урядовому кварталі знову мітингують власники авто на євро-номерах. На акцію зібралися декілька сотень водіїв з різних регіонів України. Окрім традиційної вимоги ухвалити закон про доступне розмитнення євроблях, учасники мітингу наполягають на зупиненні так званого митно-поліцейського терору. Більше подробиць дивіться далі у матеріалі наших столичних кореспондентів. Минулого тижня Кабмін ухвалив рішення, за яким поліція може штрафувати євробляхи прямо на місці. Правоохоронцям дозволили виявляти нерозмитнені авто в режимі тимчасового ввезення або транзиту. Є рішення законодавців, Кабміну, і поліція буде його виконувати. Складати адміністративні матеріали за порушення правил розмитнення, пересування. Відповідальність за таке порушення від 8,5 тисяч гривень. За повторне – 17 тисяч з позбавленням прав на рік та вилученням авто. Однак минулого року між представниками «Євроблях» та МВС був підписаний меморандум, за яким правоохоронці не мали їх штрафувати до прийняття Радою закону про доступне розмитнення. Втім, юридичної сили така домовленість немає, кажуть фахівці. Меморандум – це, по большому счету, була договоренность, називаємо так, джентльменське соглашення, которая не была исполнена. Причем, насколько я понимаю ситуацию, у неисполнения этого соглашения там не юридическая причина, а вполне себе политическая. То, что у нас в государственном бюджете огромнейшая дыра, ее сейчас любыми методами пытаются заполнить. Антон – водій євробляхи, штраф поки не отримав. Однак спокушати долю не хоче. Він за розмитнення, але за адекватні гроші. Как это в других нормальных развитых странах, там, где растаможка буквально занимает час времени, и это стоит там 200-300 долларов, ты заехал, поменял номера и поехал, да, то есть, ну, как бы, у нас это очень тяжелая процедура, это очень много взяток на таможне, потом идет регистрация машины. Водії наголошують, платити за розмитнення 100% вартості авто, а то й більше, не готові. Законопроекти, що знаходяться в Раді, пропонують знизити вартість процедури до третини. Однак нардепи не поспішають розглядати цей документ. Я не розумію, чому вони на сьогоднішній день не виносяться на голосування, чому комітет їх не розглядає. Тобто вся дискусія зводиться до того, що в нас немає компенсаторів.
що в нас немає начебто грошей для того, щоб потім перекрити цю дірку в бюджеті. Коли саме нардепи візьмуться за законопроекти по доступному розмитненню, ще невідомо. Принаймні цього тижня це питання не планували розглядати. Однак власники авто на євро-номерах готові пробути в урядовому кварталі не один день. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко, Перший міський Київ. В Одеській міській раді визначилися з проектами громадського бюджету на наступний рік. На останньому засіданні профільної комісії розглянули нові ініціативи та ті, що раніше відправили на доопрацювання. Усього 49. Комісія ухвалила майже усі громадські пропозиції, голосів не вистачило лише трьом. Більшість підтриманих проєктів стосується благоустрою прибудинкових територій, парків, дитячих та спортивних майданчиків. Усіх їх реалізують наступного року після виділення коштів. Це така велика підтримка в частині фінансового ресурсу для благоустрою наших територій, а наша задача виконавчих органів вже визначити так, щоб за цими ділянками, за цими мікрорайонами ми доглядали. Це буде чи ОСМД, чи ОСМЗОНА, якщо він пропонує, чи райадміністрація, чи департамент сільського господарства. Виглядатиме на 40. Управління дорожнього господарства Одеської міської ради оголосило тендер на капітальний ремонт вулиці Черняховського. Роботи мають початися наступного року. Протягом 5 місяців чиновники планують замінити асфальтне та тротуарне покриття, облаштувати кишені для громадського транспорту, встановити антипаркувальні стовпчики тощо. Загалом на це планують витратити близько 40 мільйонів гривень. А от активістів та велосипедистів новина про ремонт Черняховського обурила. Чому? Дивіться у сюжеті Володимира Омельченка. Загалом за 40 мільйонів гривень планують відремонтувати 11 тисяч квадратних метрів дороги та 7,5 тисяч квадратних метрів тротуару. Коли саме розпочнуться роботи, поки що невідомо. Усе залежить від результатів конкурсу. А загалом на ремонт передбачили 5 місяців. Щоправда, за цей строк облаштувати тут велодоріжку, яка має бути тут за законом, не зможуть. Согласно ДБН, обустройство велодорожок предусмотрено тільки при реконструкції і новому будівництві. Так як у нас вулиця Черняховська капітальний ремонт, то і сама вулиця, на ній постійний трафік і автомобілів, і пішоходів, а також существуюча застройка не дозволяє виповнити норми ДБН і ще туди зробити велодорожку. Фахівці у відповідь на таку новину лише дивуються. Кажуть, у ДБНах не йдеться про якусь заборону на облаштування велодоріжок під час капітального ремонту, або що їх потрібно робити лише при реконструкції чи новому будівництві. Більш того, на Черняховського вони вкрай потрібні, і це можна побачити, порахувавши, скільки людей в день проїжджають цією вулицею на велосипедах. Але якщо дивитися ширше, то Черняховського потребує не просто ремонту, а повної реорганізації. Звісно, можна предусматривати велодорожку. Там нужно предусматривать, каким образом будут парковаться автомобили. Если мы сейчас посмотрим на улицу Черняховского, то при достаточно широкой улице, да, там нет возможности проехать хотя бы трем рядам автомобилей. Там движется только два ряда, один ряд в одну сторону, просто из-за припаркованных автомобилей. Там нам необходимо наводить порядок как и с парковками, так і з парковочними карманами, які там существують, з в'їздами, виїзди во двори. Громадські активісти, в свою чергу, звертають увагу на вартість робіт. Вони зазначають, ці 40 мільйонів гривень насамперед мають бути заздалегідь закладені в бюджеті. І це напряму вказано в бюджетному кодексі України. Тож чиновники просто вирішили, що витратять ці кошти, впевнені експерти. Никаких решений Одесским городским советом касательно выделения денег на финансирование ремонтных работ на улице Черняховского не принималось. И, соответственно, в бюджете развития таких расходов на сегодняшний день не предусмотрено. А от журналісти вбачають у цьому ще й корупційну складову. На їхню думку, таке швидке виділення коштів на ремонт на руку своїм компаніям. Тож і у результатах тендеру не сумніваються. Вони розуміють, що в новому горсовете у них количество депутатов доверять вам будет значительно меньше. И сейчас, если сейчас у них почти большинство, 29 депутатов 64, а для принятия решения необходимо 33, то в следующем будет в два раза меньше.
и, соответственно, проталкивать в бюджете, закладывать строчки на капитальные ремонты будет намного тяжелее. Громадські активісти додають, сам ремонт вулиці Черняховського також викликає питання через стан асфальту та тротуарів, хоча б тому, що в місті є більш проблемні ділянки. Володимир Омельченко та Олександр Пережилін, Перший міський. Одеса отримала нагороди від European Award, одного з найбільших міжнародних будівельних конкурсів. Найкращими одесити стали у двох номінаціях. В одній – за реставрацію Воронцовської колонади, в іншій – за реновацію Грецького парку. Участь у конкурсі Одеса бере вже третій рік поспіль і щороку перемагає. Наразі нагороди отримали 5 чоловік. Це ті, хто безпосередньо брав участь у реалізації проєктів. Як зазначають у мерії, нагородити переможців мали ще у вересні у Варшаві, однак через пандемію церемонію провели вже в Одесі із запізненням. Конечно, греческий парк также был отмечен. Мы подали по разным номинациям подали наши объекты. И благодарен всем тем, кто проводил работы, всем подрядным организациям, всем, кто участвовал, вкладывал средства. Крім того, після нагородження Михайло Рева, автор головної скульптури в грецькому парку, розповів про свої композиції, що планують встановити поруч. Зокрема, «Ворота пристрастей», яка зараз виставлена в рамках експозиції в Одеському художньому музеї. Коли ми закінчили грецький парк, і фонтан став таким магнітом притяження, і я зрозумів, що треба продовження, его наполнять. И идея заключается в том, что наполнение вот этими образами, которые будут еще садом скульптур, это будет туристический маршрут. І це всі новини. Ви дивилися «Час Одеси». Для вас у студії працював Руслан Дроздов. Бажаю вам тільки позитивних новин. І до наступної зустрічі на Першому міському.